Уже добу не приходять до тями двоє шестикласників, які постраждали в ДТП поблизу Братського. Пригода сталася 22 квітня на трасі Дніпро-Запоріжжя. Легковик наїхав на 12-річних підлітків, які переходили дорогу по зебрі. Водійку, яка збила дітей, затримала поліція. Деталі в наступному сюжеті. Усю ніч боролися за життя. У реанімації обласної дитячої лікарні медики рятують двох 12-річних дітлахів – Костю та Світлану, які потрапили в ДТП. Без тями та у тяжкому стані їх доправили в реанімацію. В них травми голови, пошкоджені черевна порожнина та грудина, перелами тазу і кінцівок. Були створені мультидисциплінарні команди наших спеціалістів. Чотири команди, міняючи друг друга, займалися цими дітьми. Спочатку була проведена стабілізація дітей врачами бригади врачів-реаніматологів. Після стабілізації стану нам вдалося провести діагностичні процедури, які дозволили визначити об'єм травми, об'єм пораження. Затем до поздней ночи дети перешли в операционный блок и проводились оперативные лечения этим детям разными бригадами. Збили дітей на пішохідному переході поблизу села Братське. Легковик рухався з боку Дніпра та не загальмував перед зеброю. Дорогу переходили четверо підлітків. Двоє з них встигли перебігти перед автівкою. Винуватиця ДТП – 27-річна водійка «Пежо». За попередньою інформацією, жінка була тверезою. Водійка автомобіля «Пежо», їй 27 років, скоїла наїзд на двох пішоходів. Це діти 2008 року народження, хлопчик та дівчинка, які були доставлені до лікарні. Діти переходили по нерегульованому пішохідному переходу. Водій вантажівки зупинився їх пропустити, а жінка допустила на них наїзд. Зараз стан Кості та Світлани стабільно важкий. Вони у комі. Від батьків шестикласників жодних коментарів. Вони моляться про якнайшвидше одужання дітей. Вони залежать від іскусної вентиляції легких, від адреналінітиків, препарати, які допомагають сокращенню серця і гемодинаміки у пацієнтів. Тобто вони знаходяться поки на повному моніторингі і під наглядом врачів-реаніматологів. За фактом аварії правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Водійці оголосили про підозру та обирають запобіжний захід. Їй загрожує від 3 до 8 років тюрми з позбавленням водійських прав. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».